Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Українського радіо «Миколаїв». Сьогодні четвер, 9 липня, на студійному годиннику 12:16. Розпочинаємо програму «Радіо День». Студія ведуча Анжеліка Топчі. Працюємо ми у прямому ефірі. Наш контактний телефон 76 9240. Патологія ендокринної системи посідає провідне місце у структурі загальної захворюваності населення. Про це свідчать дані дослідження, проведеного фахівцями Тернопільського державного медичного університету. За їхніми спостереженнями, за останні роки рівень ендокринологічних захворювань має тенденцію до зростання, як в усьому світі, так і в Україні. Медики відзначають зростання числа хворих на різні ендокринопатії. Найбільш поширені серед них – захворювання щитоподібної залози та цукровий діабет. Які фактори провокують розвиток ендокринних захворювань, як розпізнати симптоми хвороби та зберегти здоров'я ендокринної системи, про це поговоримо сьогодні. В нашій студії лікарка-ендокринолог вищої категорії комунального некомерційного підприємства Миколаївська обласна клінічна лікарня Миколаївської обласної ради Наталія Ткаченко. Вітаю вас, пані Наталія. І розпочнемо з того, що ж таке ендокринна система, з чого вона складається і які функції виконує в організмі людини. Ендокринна система – це дуже важлива система в нашому організмі. Вона одна із найстаріших. Вона регулює роботу всіх наших органів та систем. Вона виробляє такі гормони, тобто це дуже багато. Це не один орган. Ці органи розташовані у нас, це і головний мозок. Це і щитоподібна, яка розташована на шиї. Це і підшлункова залоза, яка має в своєму складі клітини, які виробляють гормони. Це інсулін, глюкагон, такі гормони. Це і наднирники, які виробляють дуже багато гормонів і виконують дуже важливу таку працю в нашому організмі. Вони підтримують гомеостаз, підтримують реакцію на стрес, підтримують наш тиск, підтримують нашу реакцію на несподівану якусь ситуацію, коли нам треба швидко приймати рішення, швидко діяти. І це, коли ми щось плануємо, ми переживаємо за щось, у нас збільшується частота серцевих скорочень, у нас піднімається тиск. Хто це регулює? Це наші наднирники. У нас є полові залози, які відповідають за наше здоров'я полове, статеве, за нашу можливість народжувати дітей і за наше здоров'я в цілому, тобто вікове здоров'я. І все це ендокринні органи. Як ви бачите, їх дуже-дуже багато. І кожен відповідає за свою функцію, виконує свою роботу. Гормони продуцюються в кров, виходять в кров, і вже тоді з кров'ю вони розповсюджуються по всьому організму і вже діють. Вони змінюють функцію інших органів і ведуть до того, що організм працює як єдине ціле. І дає нам можливість працювати, відпочивати, народжувати дітей. Знайшла таке цікаве порівняння, зараз процитую. Мов диригент оркестром, ендокринна система керує всіма органами і системами організму, щоб він працював злагоджено та гармонійно. Це наша особиста хімічна лабораторія, яка відповідає за наш внутрішній баланс. І дуже важливо, щоб із нею все було гаразд. Так, дуже добре сказано, так, так. Воно і є. Ось таке порівняння, так. Ну і давайте ж поговоримо про симптоми, власне, проявів ендокринних захворювань. Я розумію, що їх дуже багато. Прочитала в інтернеті, десь понад 6 тисяч там розрізняють. І знаходять. Так. Так, так. І вже на сьогодні вже інколи кажуть про те, що ми раніше вітамін Д думали, що це вітамін Д, а це вже присвоюється йому роль гормону, тому що він виконує дуже багато функцій в нашому організмі. Тобто це з кожним нове відкриття, нові гормони, нові властивості цих гормонів, і ця наука дуже вперед продвигається, і ми нові знання отримуємо.
Ну, і все ж таки, чи можна визначити якісь основні ознаки, що вказують саме на порушення діяльності залоз і що людині дійсно необхідно звернутися до ендокринолога? Чи кожна хвороба – це якесь окреме? У кожної хвороби є свої прояви, розглядати, так, свої симптоми. І інколи такі речі банальні, ну, що людина не звертає на них уваги, але лікар може звернути, тому що дуже часто ендокринні хвороби проявляються змінами зовнішнього обліку. І іноді нашого пацієнта ми бачимо здалеку, тільки він заходить до кабінету, з дверей кабінету. А що може вказувати, що вже є захворювання? Це зміни зовнішності. Багато наших ендокринних прояв – це зовнішність людини. Ну, наприклад? Це зміна кольору шкіри, це зміна очей. Зміна кольору, от ви сказали, шкіри, як вона змінюється? При різних захворюваннях по-різному. Це може бути і побліднення шкіри, а це може і бути повишена пігментація. І це не тому, що людина дуже приїхала з якихось тропічних місць, а тому, що в неї розвинуться хвороба. І ми вже бачимо, що в цій людині треба виключати порушення функції наднирників. Це збільшення ваги чи втрата ваги, тобто нестабільність ваги. А це може бути підйом кров'яного тиску, це прискорене серцебиття, це зміна настрою, це зміна апетиту. Тобто дуже багато таких різних проявів, а це може бути симптомами захворювання. А чи можуть ендокринні хвороби протікати під маскою інших недуг? От, скажімо, людина може навіть руками не здогадуватися про те, що у неї страждає саме ендокринна система, хоча є якісь ознаки, так? Так, це не рідкість. Так можуть протікати і захворювання щитоподібної залози. Дуже довгий час людина може лікувати серце, а потім виявляється, що це проблема з щитоподібною залозою. Це підвищення функції, яка може привести до порушення серцевого ритму. І тому зараз всі досвідчені кардіологи знають, що якщо в них з'являється пацієнт з порушенням серцевого ритму, вони перевіряють, як працює щитовидна залоза. Дуже часто якісь запальні захворювання погано піддаються лікуванню. А коли перевіряють цукор крові, виявляють цукровий діабет, який може мати перебіг такий скритий, не мати ярких проявів, симптомів, а призводить до того, що якісь інші захворювання не вилікуються. Також захворювання, наприклад, пародонтоз. Банальне захворювання дуже часто зустрічається. Захворювання шкіри, перевіряють цукор крові і виявляють цукровий діабет. Тобто завжди, ну, лікарська спеціальність – це дуже потребує дуже великого мислення, тому що лікар збирає анамнез, він аналізує хворобу, і завжди він думає, що може ще викликати такі зміни. Тому ендокринна система діє і закликає нас думати. Так, ну, давайте ж про самі ендокринні хвороби зараз поговоримо. Ну, незважаючи на те, що їх, ну, дуже багато, так, які основні з них найбільш поширені ми можемо виділити? Якщо брати роботу ендокринолога в поліклініці, то найбільш часто зустрічаються пацієнти з патологією щитовидної залози. Їх більш всього, частіше це хворіють жінки, хворіють у віці старше 40 років. Це дуже часто зустрічається, дуже часто йде вузлоутворення на трьох рівнях. Це щитоподібна залоза, це молочні залози, це матка. Тобто такі пацієнтки приходять, вони спостерігаються, отримують лікування, якщо в цьому є потреба. А як це може проявлятися? От які симптоми, якщо це захворювання щитоподібної залози? Це може, як я вже казала, зміна ваги. Це може зміна стану шкіри. Вона стає більш сухою, або на іншу сторону вона може проявлятися пітливістю. Це зміна тиску, це зміна деформація шиї.
І з цими всіми симптомами, скаргами пацієнти звертаються вже на прийом до сімейного лікаря або терапевта, а вже сімейний лікар робить обстеження. Це обов'язково потребує УЗД, щитоподібної залози, контроля рівня гормонів, перевіряється центральний управляючий гормон, тіреотропний гормон та гормони щитоподібної залози периферійні. І з цими аналізами вже лікар сімейний терапевт направляє до лікаря-ендокринолога. І тоді вже призначається або спостереження, або лікування, в залежності від того, яке захворювання виявляється. І наскільки тут важливо виявити його на ранній стадії? Це дуже важливо, тому що якщо потреба є в лікуванні і лікування почали своєчасно, а не в той час, коли вже великі зміни в організмі, тому що любе захворювання, в чому є його настороженість, в тому, що має розвинутись з якимсь часом ускладнення. В якому і вигляді можуть бути? Це може бути ускладнення з боку серцево-судинної системи, серця, з боку нервової системи. Це можуть бути полінейропатії, такі ускладнення з боку нервової системи. І тоді вже, коли це досягає якихось значущих обсягів, то вже дуже складно стабілізувати пацієнта, зробити так, щоб він був здоровий зовсім. Угу. Тому що зробити якогось більш молодшим, ніхто не може статися. Але більш здоровішим можна зробити, якщо почати своєчасно, а не тоді, коли вже запізно. А які сьогодні методи лікування існують, от саме захворювання щитоподібної залози? На сьогодні це призначення замісної терапії левотероксином. Це препарат, який в таблетованому віді, і це призначає лікар за потребою. Інші допоміжні препарати призначаються тоді по згоді пацієнта, але в протоколах це препарати йоду та препарати левотероксину призначаються. Або, якщо це тиреотоксикоз, це інше призначення, призначаються препарати групи тиреостатиків, інколи призначаються глюкокортикоїди, такі дуже важливі препарати, які стабілізують стан хворого, але це вже рішення лікаря. Отже, якщо людина звернеться на ранній стадії захворювання, то в кількох випадках це взагалі виліковне? Патологія щитоподібної залози дуже часто, якщо вона не прогресує, це вже добре. Тобто, коли є просто збільшення щитоподібної залози, без вузлових утворень, без порушення функції, то дуже часто ми призначаємо спостереження. Раз на рік, на два роки пацієнт робить УЗД і перевіряє функцію гормонів. І призначаються тільки препарати, мікроелементи, йод, селен за потребою. Якщо це вузлоутворення, є вузлові утворення в щитоподібній залозі, то при таких утвореннях більших за 1 см є необхідність обов'язково проведення пункційної біопсії. Це метод дослідження, який дозволяє виявити, які клітини знаходяться в цьому вузлі. Ці клітини спокійні, стабільні, чи це вже змінені клітини, які потребують, якщо є зміна, є підозра на онкологічне захворювання, то це вже потребує оперативного лікування. І тоді ми не можемо спостерігати, ми повинні прооперувати пацієнта, призначити далі замісну терапію левотероксину і далі вже спостерігати, як буде себе вести і захворювання, і як буде працювати синтетичний гормон в організмі людини. Тобто є потреба в корекції дозування тероксину, і спостереження. Тобто пункційна біопсія – це обов'язкове, вона не веде до загострення захворювання, а дозволяє нам зорієнтуватися оперативне чи терапевтичне лікування потреби пацієнта. І виходячи з того, що може бути порушення функції, тільки тоді ми вже призначаємо препарати. Тобто є різні направлення, різні хвороби, і вони по-різному спостерігаються і по-різному лікуються. І різні підходи, протоколи лікування до цих захворювань. Отже, за поширеністю серед населення захворювання щитоподібної залози на першому місці, я так розумію, так? А серед ендокринних, так. А далі цукровий діабет. Давайте про нього поговоримо. Цукровий діабет – це соціально значуща хвороба.
І у всьому світі кількість пацієнтів тільки збільшується. А вже багато років кажуть про те, що на кожного виявленого приходиться, на кожен третій – це невиявлений. Тобто ми одного виявили, третій вже невиявлений. Чому тобто не таких, виявлений? А тому, що діабет все частіше перебігає безсимптомно. Угу. Звертаються пацієнти з цукром і 11, і 12, а в них нема симптомів. А класична форма діабету – це спрага, це прискорене сечове зділення. А якщо такого нема, або пацієнт каже, я багато п'ю, тому що дуже спека велика, я, ну, ще, це через це. А то, що мати хворіла діабетом, про це забувають, не звертають уваги. І на сьогоднішній день, згідно протоколів, кожна людина старша за 45 років повинна кожен рік перевірити свій цукор крові. Тобто це робить сімейний лікар або терапевт, з яким заключено договір на контрактування за службою НСЗУ, Національної служби здоров'я України. І завдяки цьому ми можемо моніторити і виявляти своєчасний цукровий діабет. Тому що діабет, він страшен не тим, що цукор 11-12. Людині страшно перші 6 місяців, а потім людина звикає, думає, ну я ж нічого не чую, та все ж добре. А страшно тим, що наш організм повинен працювати в якихось межах, і це не ми придумали. І такого нема, що у мене є робочий тиск або робочий цукор крові. Це природа такого не придумала, це придумала людина. І якщо виходить за межі цих продуманих природою рамок, і вже розвинуться ускладнення. Це ураження нервових закінчень, це ураження судин. А що у нас на перший план виходить? Це очі, це нирки, це серце, це мозок, тому що це ті органи, які потребують, кожна глюкози потребують нормальної роботи, функціонування і достатнього рівня інсуліну в організмі. При цукровому діабеті перші симптоми розвинуються тоді, коли вже 50% клітин не виробляють інсулін. Це дуже велика цифра. І цукровий діабет поділяється на перший і другий тип. Перший тип – це діабет, який розвинеться швидко. І це ми не можемо передбачити, у кого він виникне, тому що це дуже часто стресові ситуації, часто якісь тяжкі захворювання, які ведуть до того, що бета-клітини підшлункової залози перестають виробляти інсулін. І абсолютна недостатність інсуліну в організмі веде до дуже складного стану і потребує негайного введення синтетичного інсуліну. Якщо це не вести, людина загине. До 1927 року, до впровадження інсуліну уже в медицину, люди гинули від цієї хвороби. На сьогоднішній день є багато інсулінів, і ці пацієнти можуть жити дуже довго, іноді довше, ніж люди без діабету. В мене є пацієнти, які вже майже більше 50 років хворіють на цукровий діабет першого типу. Вони виростили своїх дітей, вони вже мають онуків, і в них є ускладнення, але це не настільки розвинені ускладнення, і вони живуть повноцінним життям, і вони працюють. І це дуже багато значить, коли людина соціально адаптована. А другий тип діабету – це діабет, яким хворіють майже 90%, майже 90%, 85-90% в залежності від регіонів України. Населення ви маєте? Хворих на цукровий діабет. Хворих на цукровий діабет. В Україні, коли ми збирали статистичну звітність, то на 2016 році в Миколаївській області було більше 40 тисяч хворих на цукровий діабет другого типу. А цукровий діабет першого типу у нас складає 5 тисяч пацієнтів. Це на інсулінотерапії і другий тип, і перший тип діабету. Другий тип діабету розвинується поступово. Як я сказала, вже 50% клітин втратили свою функцію, тільки тоді ми бачимо прояви цукрового діабету другого типу. На жаль, він має прогресуючий перебіг. І це залежить від людини, як вона буде поводитися зі своєю підшлунковою залозою. Берегти її, чи використовувати наповну, перегружати,
чи дотримуватись якихось правильного харчування, якісь тих рекомендацій, які дає лікар. І другий тип діабету, тому і соціально значущий, що це дуже багато людей. На сьогоднішній день другий тип діабету, якщо раніше ми казали, що це люди старші за 60 років частіше, то на сьогодні це працездатний вік, це люди 40 років, 50 років, і в них вже є прояви. Якщо не звертати на це уваги, ті ж самі ускладнення, про які я казала, розвиваються, і це приводить до непрацездатності і знижує соціальну адаптованість людини. Тобто це дуже велика кількість людей, які не зможуть працювати, не зможуть виконувати свою роль в суспільстві. Які ж фактори провокують розвиток ендокринних захворювань? Ну, в даному випадку, давайте будемо говорити про щитоподібну залозу і цукровий діабет. Ну, перш за все, наше харчування. В нашій їжі стало дуже багато вуглеводів, швидких вуглеводів, цукрів. Дуже багато їжі, яка вже приготовлена. Нам треба трошечки її підігріти. Або вона вже напівфабрикати. Дуже часто ми чуємо, що для виготовлення якоїсь їжі використовуються гормони, антибіотики. І це теж викликає зміни в нашому організмі. Змінилося наше життя. Якщо раніше ми більш мали якісь нагрузки фізичні, навантаження, ми щось робили, а на сьогоднішній день все більш телефони, якісь наші так, гаджети. Так, вже в гості можна не ходити, можна просто поспілкуватися. По тому скайпу, так. І це наші негативні звички, це куріння, це вживання алкогольних напоїв. Це наша екологія, яка теж не поліпшується, погіршує стан нашого здоров'я, нашої ендокринної системи. Тобто ось ці фактори всеокупності і призводять до того, що кількість хвороб тільки збільшується. А от наскільки спадковість тут має значення? Має значення в деяких випадках велике значення. Цукровий діабет і захворювання щитоподібної залози мають дуже велику спадковість. Тобто, особливо, це другий тип діабету. Хоча і перший тип діабету, у нас є сім'ї, де хворіють на перший тип діабету, і мама, татка, і діти хворіють. Другий тип діабету, коли ми збираємо анамнези пацієнта, ми завжди питаємо, хто в вашому сім'ї хворів на цукровий діабет. Також патологія щитоподібної залози, раніше ми казали, що тільки по жіночій лінії передається, на сьогодні це і чоловіки хворіють патологією щитовидної залози. Якщо мама, бабця хворіли на патологію, на мали захворювання щитовидної, то дуже можливо, що у їх дітей ми виявимо цю проблему з їх здоров'ям. І тому ми рекомендуємо дітям після початку полового созрівання вже перевіряти функцію щитовидної залози. А людям старше 45 років, особливо якщо вони мають проблеми в сім'ї, обов'язково робити тест толерантності до глюкози. Не просто перевірити цукор крові, а зробити тест толерантності до глюкози. Як і всім, хто має проблеми з серцево-судинними захворюваннями, ті люди, у яких є проблеми з печінкою, з підшлунковою залозою, коли йдуть якісь невиліковні хвороби, тобто є постійне запалення, є прийом якихось препаратів глюкокортикоїдів, які використовуються для лікування інших захворювань, або онкологічні пацієнти, які отримують дуже серйозні препарати, а це змінює роботу підшлункової залози, а бета-клітин. Як зберегти здоров'я ендокринної системи і запобігти розвитку таких ось захворювань? Ну, звертаємось до тих факторів, про які казали. Так. Тобто правильне харчування, раціональне. Звертати увагу на те, скільки овочів ви з'їдаєте за день. Кількість їх повинна бути більше за 300 грамів.
Ми звикли їсти менше. Йодовану сіль потрібно вживати? Йодовану сіль, я гадаю, що потрібно вживати. Тому що, на жаль, в нашій країні нема програми боротьби з йоддефіцитом, а в інших країнах, європейських країнах вона є. Тому, якщо людина освічена, вона буде вживати йодовану сіль. Якщо, тому немає протипоказів. Тобто є протипокази, але це особливі стани. Це фізичне навантаження. Це дуже важливо. Це але відказ помірні. Розумні. Не олімпійські рекорди, так. Але розумні повинні бути. І це відказ від негативних звичок. Це відказ від коріння, відказ від зловживання, частого вживання алкоголем. Тому що не кожна людина може оцінити, скільки він вживає. Тому що це все сказується на нашому здоров'ї. Отже, здоровий спосіб життя – запорука нашого здоров'я, хоча й банальні речі. Але саме це дешевше, так. Але саме складніше. Дуже вам дякую. Сьогодні в студії ми спілкувалися з лікаркою-ендокринологом вищої категорії комунального некомерційного підприємства Миколаївська обласна клінічна лікарня Миколаївської обласної ради Наталією Ткаченко. Це була програма «Радіо День». На все добре і до зустрічі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».